У Кривому Розі затримали вбивцю, який під час застілля заколов рідного племінника. Про злочин поліцію сповістив сам різник. Спочатку чоловік переконував слідчих. Родича поранили невідомі під час прогулянки, і тільки-но він перетнув поріг будинку, як одразу помер. Ретельно оглянувши оселю, експерти в раковині знайшли заплямованого ножа. На ньому була кров жертви. Відпиратися далі зловмисник не став і розповів, як усе сталося. Вони пішли до кухні розпивати спиртні напої, в ході чого в них виникла сварка, де потерпілому було нанесено колото-різані поранення в області грудної клітки.